Ідейним натхненником виставки став президент Запорізького пивного клубу Дмитро Назаренко. Каже, сам пива не вживає, але вже багато років поспіль є колекціонером пивної атрибутики. Це наша спроба показати історію пивоваріння, яка відбувалася ця історія на території сучасної Запорізької області. Це майже 200 років історії пивоваріння, і я вважаю, що виникла потреба показати, як це відбувалося з 1832 року по сьогодення, тим паче, що є що показати. Дмитро розповідає, що над створенням виставки «Напій поза часом» працювала команда місцевих колекціонерів, одним з яких є Аркадій Ревенко. Більшості всі екземпляри цікаві, починаючи від бутилок радянського періоду, вони всі з отисками, з літьом на пляшках. Тут також пивні бокали Радянського Союзу, тут найстарший бокал 51-го року. Ці бокали можна було бачити майже в усіх радянських фільмах, де вживали пиво. Це все така історія. Чимала частина експонатів виставки належить до дореволюційного періоду і так званих часів НЕПО. Старший науковий співробітник відділу історії краю краєзнавчого музею Світлана Козирецька розповідає, що чимало пляшок, презентованих на виставці, перше демонструють загалу. Пляшка – це ціла історія, частина історії того чи іншого підприємства, тому що на ній відображена не тільки назва підприємства, на якому варили пиво, не тільки населений пункт, де воно розташовувалося, а й якісь там награди, медалі, з якихось виставок, де було представлено пиво того чи іншого пивовара. Крім експонатів з приватних колекцій, на виставці «Напій поза часом» представлені матеріали з фондів Запорізького краєзнавчого музею. Виставковий зал з історією Запорізького пивоваріння буде відкритий для відвідувачів протягом наступних 2 місяців. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.